Ось така ось материнка P8B75 MLX від Asus. Якщо при старті видає помилку Chassis Interlude і більше не запускається, то це по причині такої, що тут є сенсор відкриття корпусу, і ця помилка означає, що корпус відкритий. На самій платі присутня така надпис Chassis і також перемички і контакти. З інструкції цей контакт 5 вольт, цього нема. Цей Chassis сигнал і цей земля. Оцей Chassis сигнал – це є сигнал відкриття корпусу. Зазвичай, якщо поставити перемичку на нього і на землю, то материнка думає, що корпус закритий, все добре, все запускається. Але з часом це перестає працювати. Іноді це може бути із-за того, що сіла оця батарейка BIOS. Іноді тут може перестати контактити цей перемичка ця. В моєму випадку було наступне. Я все перепробував, замінив батарейку, міняв перемичку, нічого не допомагало. Як вирішити цю проблему? Я мультиметром поміряв напругу на цьому сигналі. Вона була 1,3 вольта. Навколо цієї місцевості я поміряв, отут стояв транзистор ось такий, він стояв на цьому місці. Отут. Поміряв я напругу на ньому, і на ньому якраз були ці 1,3 вольта, і ті самі, які були на цьому піні. І якщо поставити перемичку, то ці 1,3 вольта ставали нулем. Напруги на цьому транзисторі були такі. Тут 0, тут 1,3 або 0, коли стоїть перемичка. А на виході 0,6, десь так приблизно. Так от, на виході 0,6, незалежності від того, стоїть там перемичка чи не стоїть. Тож я випаяв його, ось він. Ось тут стояв цей транзистор. Я його випаяв і проблема зникла. Тепер запускається без проблем. Перемичку я все-таки залишив на місці. Не перевіряв, чи працює з нею, чи без неї. Тут біля нього найближчий знаходиться цей маленький, але це не він. На ньому 3,3 вольта, це щось інше. Тож, на інших ревізіях ці контакти можуть знаходитися в іншому місці, але вони всі так само підписані. Єдине, треба перевірити, де цей самий транзистор знаходиться. Для цього потрібен мультиметр, поміряти, скільки тут, знайти транзистор, він десь неподалік має знаходитись, де така ж сама напруга, потім закоротити, перевірити, чи на цьому транзисторі також закорочується на 0. Якщо так, то спокійно можна цей транзистор випаювати. То що таке рішення?